Навіть не тупайте ногами, щоб іскру не вибухнули. Вільконт, фірма Вільконт, Румунія. Такий був Совєтський Союз великий, що всі готували Румунію, але з Румунії все одно вихуляли проти вас. Ваша фірма Романія. Румунія написана. Вільконт чи вулкан? Вулкан може навіть. Там ви бачили голова, голова відкидалася наверх, я вам показував, був штир запалів. Ага, а тут голова повертається на бік. І от бачите, тут є гарний приклад, як під час ремонту повернута голова. Ага. Що ви зробили? Але то височезне мамочка. А що тут зараз відбувається? Газ виходить. Його запах, тому чуєте? А що взагалі відбувається? Що відбувається буде? Підйомний, опускний. Що то, штанга, здається, що стирчить? Тут вони не тримають, так. Що то, вони виймають ті штанги? Так, але бачу, вони вже спустили всі назад. Бачите, труб немає, штану нема. Ні, або ще, ще, так, ну останній вже. Вже останній. А то зовсім. Але чуєте, бензиною пахне. Оце лише було запах бензину. Це такі чи? Гарно пахне. Чогось так не пахне якоюсь фігньою. Оту гарно видно, газ парує. Міраж, міраж. Оту взяйте собі той, як Тома, немає ніхто шарика дитячого. От шарик зараз би приставив, напалив і полетів. У мене як кульок для сміття.